Коронавірус продовжує свій наступ. Плюс 38 нових хворих додалось на Вінниччині за останню добу. Відтак, із початку пандемії маємо вже 2627 випадків зараження. Із них 47 летальні. Продовжують надходити і нові підозри на коронавірусну інфекцію. Зокрема, учора такий діагноз підтвердили у медиків та пацієнтів обласної лікарні імені Пирогова. Серед пацієнтів було виявлено 14 інфікованих осіб. Дані пацієнти скеровуються в спеціалізовані заклади для лікування. Крім цього, в ході обстеження медичного персоналу також було виявлено 11 інфікованих людей. На сьогоднішній день в лікарні Пирогова повторних випадків захворювання не виявлено. Продовжуються лабораторні обстеження, зокрема, персоналу і пацієнтів відділення гемодіалізу. Проводяться зараз заключні дезінфекційні заходи. Після повторного лабораторного обстеження персоналу це відділення розпочне свою роботу.